А як тут вас викликали всю сільську раду? Чи... Та де, того прийшли до хати вечір, рано пук-пук двері. Ми забираємо, збирайте, ми вас забираємо, то забирайте. Та ми зібралися, завезли до Бережан. Та й в тюрму того, де тепер техніку. То колись тюрма дуже велика була. Там лишилася на бані в тої тюрмі. Та й нас 5 неділь. 12 родин забрали з села тоді. 5 неділь тримали в Бережану в камерах, а потім 3 неділі везли на місце. Привезли 40 градусів морозу. В чоботях, що вбрані були, чи взуті були. Де біда була. А хто ще мав маленькі діти, то біда була. А в який час вас вивозили? Який то був перебіг? 50-й.